У відділенні гемодіалізу помер чоловік, за словами очевидця, який поважав залишитися невідомим. Це сталося о 7 ранку. До цього він регулярно вживав трамадол. За словами очевидця, біля померлого знайшли пакет з цим наркотичним знеболювальним засобом. Завідуючий відділенням гемодіалізу Михайло Москалюк заперечує це. Нашим кореспондентам він сказав так. Пацієнт проходить гемодіаліз з 8 травня 2003 року. Він перебував на останній стадії хронічної ниркової недостатності. Нашим пацієнтам ми вводимо трамадол лише тоді, коли хворі відчувають нестерпний біль. Медсестра цього відділення каже, після останнього сеансу гемодіалізу він погано себе почував, і тому було вирішено залишити його у відділенні, щоб прослідкувати за ним. Перші годині ночі чоловіка забрали у морг. Зараз тіло померлого доставлено на розтин. Телефоном головний нарколог області Павло Слободянюк сказав, поки немає результатів розтину, коментувати нічого не може. Ми слідкуємо за цією ситуацією. Як розгортатиметься подія далі, дивіться на нашому каналі.